Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», місто Київ. Шановні українці, сьогодні я хотів би загострити увагу на питанні правосуддя в Україні. Тому що я переконаний, що поки ми не будемо мати судів, справедливих судів в країні, у нас в країні не буде реалізована жодна реформа, у нас в країні не буде інвестицій, у нас в країні не буде розвитку економіки, тому що коли суд ручний, коли суд корумпований, не буде нічого. І тому хотілося би згадати, з яким пафосом у нас відбувалися зміни до Конституції в частині правосуддя. Нам говорили, що це глобальна реформа, яка змінить наші суди, що нарешті у нас буде справедливий суд. Проходить час, і зараз, коли ми бачимо, що суди продовжують бути корумповані, суди продовжують приймати неправосудні рішення, суди продовжують кидати за грати добровольців, які ні в чому не винні, продовжують відмазувати корупціонерів. І, власне, що б там не відбувалося на етапі слідства, ми бачимо, що в судах справи, які стосуються топ-корупції, буксують. У нас взагалі унікальна ситуація. У нас дуже мало виправдальних вироків в судах, менше 1%. Загалом серед всіх кримінальних справ. Але що стосується корупціонерів, все з точністю до навпаки. У нас тільки 3% реально йдуть в тюрму, а решта справ розвалюється або отримують якісь інші покарання, не пов'язані з тюремним ув'язненням. І це реальна картина, чому у нас в країні така тотальна корупція. Одна з головних причин. І зараз ми бачимо, що сьогодні, зокрема, генеральний прокурор говорить, що от, мовляв, в судах проблема. Так в чому проблема змінити ці суди, маючи більшість в парламенті, маючи вже зроблені зміни до Конституції, які нам розказували, що це ідеальні зміни, маючи президента, маючи всі для цього необхідні важелі, чому не змінюється судова система? А не змінюється вона саме тому, що це дуже вигідно, коли є ручний суд, це дуже вигідно, коли на суд можна впливати і через суди блокувати будь-які незручні речі. І тепер ми бачимо конкурс до нового Верховного суду. Що там відбувається, це просто диво дивне. Ми бачимо дуже якісь незрозумілі речі на кожному етапі цього конкурсу. Зараз мова йде про те, що люди, які, наприклад, забороняли акції під час Майдану, люди, які їздять по 20 разів за рік на територію Російської Федерації, до них немає жодних питань. Вони, виявляється, не є проблемою щодо того, щоб, наприклад, стати суддями Верховного суду. Це ненормальна ситуація, це абсурдна ситуація, треба привернути увагу суспільства до цього, тому що якщо такі люди будуть членами нового Верховного суду, то ми вже на старті отримаємо недовіру до цього органу. І останнє, що я хотів сказати, для того, щоб нарешті припинити цією ганебною практикою відпускання корупціонерів під заставу. Коли взяли одного там, у нього 4 мільйона доларів готівки лежить в квартирі, а його за 700 тисяч відпускають на волю. Треба нарешті прийняти законопроект 2266, який «Свободі» всі зареєстрували ще в березні 2015 року, і відмінити заставу для топ-корупціонерів, бо інакше це буде тривати безкінечно. Дякую за увагу.